Збільшити зарплати та швидко покращити рівень життя українців – це можливо, якщо ухвалити законопроекти, розроблені разом із профспілками, впевнений нардеп Сергій Каплін. Зазначає, що низка таких документів близько року припадала пилом у Верховній Раді, хоча на їх підготовку витрачено багато часу. ВО голови парламентського комітету з питань соцполітики звернувся до новообраних депутатів, аби ті скористалися напрацюваннями. Адже стосуються законопроекти нагальних питань – пенсії, оплати праці, захисту прав працівників та розміру прожиткового мінімуму. Минулою моєю командою профспілками напрацьовано біля 100 законопроєктів, які дозволяють збільшити пенсії, збільшити зарплати і зменшити розмір тарифів, зробити їх економічно обґрунтованими. Я дуже прошу команду Володимира Зеленського, новий уряд, нову коаліцію у перші півроку проголосувати всі ці закони. Вони відкриють європейське майбутнє для нашої країни, модернізують соціальні стандарти, і ця країна почне дбати за простих людей.